Дедалі популярнішою в світі стає пивна йога. Поєднати приємне із корисним першими додумалися американці, нині нова мода захопила Європу. То що воно таке і скільки дозволяють випивати під час йоги, дивіться про це у наступному сюжеті. Бармен порається за стійкою, а поряд з ним проводять заняття йоги. Замість столів у цьому закладі – килимки і суцільний релакс з бляшанками пива. Така практика поєднувати приємне з корисним дедалі популярніше у Лондоні. Пиво в руці ще не означає, що на заняттях напиваються. Усі учасники передусім мають сконцентруватися над тим, щоб не розхлюпати пінний напій і утримати його у різних позах. Я думаю, що люди, які не займалися такою йогою, обов'язково захочуть спробувати. Нині це популярно. Затримався у позі і впорався. За це вчитель може дозволити трохи відсьорбнути пива. Але надто захоплюватися не варто. У вартість заняття входить лише одна банка. Я думала над тим, як зосередитись, щоб не впустити. Відчуття, коли ти вже майже не в змозі втриматися, це так круто. Для мене це був справжній релакс. Година обійшлася у 12 фунтів. Пиво на таких заняттях дає ще один ефект – розслаблення м'язів. Зазвичай після кількох ковтків пінного тіло вправніше у фізичних вправах. Це був ще той виклик, адже я думала, що не зможу втримати пиво у руці, коли займатимусь йогою. Але зрештою усе вийшло. Одні з перших цю практику полюбили американці, а далі хвиля таких йогопивних занять захопила Європу і нині вже докотилася до Австралії. Йоги в усіх країн світу дедалі більше об'єднує гасло – випив і просвітлів. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».